спортивно-кольорово івано-франківці бігали заради доброї справи. Кольоровий забіг став вже хорошою традицією для міста, кажуть організатори. Попри те, що цьогоріч прийшло значно менше учасників, яскравості заходу це не завадило. Мета забігу дуже проста – подарувати людям яскраві позитивні емоції, переключити їх з якихось сірих буденних буднів на якісь, на щось добре і позитивне. Так? Саме з такою метою проводяться всі кольорові забіги в світі. Євгенія на забіг відправила своїх дітей. Каже, таку розвагу треба ще пошукати. Весело і для здоров'я корисно. Вирішила з дітьми поділитися, прилучити дітей до бігу. Адже це здорово, це наш стиль життя. Я думаю, це гарно для молодого покоління позиціонувати таке. У кольорових фарбах з ніг до голови та з усмішкою на все обличчя. Так 10-річна Таня тішиться своїй участі у забігу. Каже, попри те, що бігла вперше, втоми зовсім не відчуває. Забіг був дуже веселий, цікавий, кольоровий. Мені дуже сподобалось, я на такому перший раз. Бере першу участь у забігу Ірина. Емоції у дівчини зашкалюють. Наступного року планує бігти знову. Море емоцій, море вражень, особливо фарба, ну все дуже круто і класно. Також кольоровий забіг мав благодійну мету, адже 50% від виручених коштів направлять на створення канатного парку для Івано-Франківського навчального реабілітаційного центру Івано-Франківської обласної ради. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Раї».